сьогодні всі будуть говорити про річницю вторгнення Росії у Грузію, але є ще одна річниця. 2 роки білоруської революції, вона розпочалася в ніч на 9 на 10 серпня, ну майже річниця. Я нагадаю, що в липні 20-го року Центральна виборча комісія Білорусі відмовилась реєструвати кандидатами в президенти головних опонентів Олександра Лукашенка, Валерія Цепкало, Віктора Бабарика, Сергія Тихановського. І у відповідь їхні дружини об'єдналися, і опозиція об'єдналася навколо, зокрема, Світлани Тихановської, яка є єдиною опоненткою білоруського лідера, президентом його важко назвати, Олександра Лукашенка. Давайте так. З нами зараз є на зв'язку Франа Квячорка, радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської. Мої вам вітання. Вітаю, доброго дня. Я зараз навіть, знаєте, подумала, як мені варто називати Лукашенка. Як ви його між собою називаєте? Диктатор, тиран, просто Лукашенка. А чи хто хоче, ласкаво називають його Лука. Ага. Добре, дивіться, є така цікава новина. Зараз ми перейдемо до річниці протестів у Білорусі. А от якраз до цієї річниці, це, мабуть, йому такий подарунок, білоруський суд визнав екстремістськими стікери з Лукашенком. Є такі стікери в Телеграмі «Саша 3%», тому що, я нагадаю, чому 3%, тому що соціологія тоді говорила, що якби вибори були чесними, то Лукашенко б набрав 3%. Ну і інші стікери з його участю. Франак, що забракло білоруській революції? Чому вона тоді не перемогла? Я думаю, що революція триває. Що відбулося в 2020 році, це було повстання, початок повстання. Зараз це більш перейшло в таку позиційну боротьбу. Так, ми не перемогли, але ми точно не програли. І коли подивитись там на ресурси, то ми бачимо, що багато стратив Лукашенка. Він вже не відчуває контролю над ситуацією, він змушений віддавати Путіну частини білоруського суверенітету, військо контролюється Путіним, частина території контролюється Путіним, економіка контролюється Путіним. І коли в 20-му році ми знали, що Білорусь вже тоді була плацдармом для військової операції, тоді, звісно, що поводилися інакше. Але тоді ми роздумали, що це внутрішня боротьба, це тільки повстання за демократичні вибори. А оказалося, і тільки зараз ми це зрозуміли, що тоді вже Росія зачищала Білорусь для потенційного наступу на Україну. Але, тим не менш, ви знаєте, зараз виглядає так, що це повстання, воно призвело, ви кажете, що революція триває, але те повстання, воно зрештою призвело до ще більшого утвердження диктатури Лукашенка. Ну, або Путіна, якщо зараз Путін все контролює в Білорусі. А для чого ви так думаєте? А я, до прикладу, не погоджуюся. Мені здається, що Лукашенка не сприймається. Навіть ті люди, які були навколо нього, вони відійшли. Сьогодні ми зустрічалися у нас в конференції в Вільнюсі з былими силовиками. Вони кажуть, що там майже весь слідчий комітет його покинув. Більшість міністрів, велика частина міністрів його чи зрадило, чи відійшла, і було чи потім було знято за нелояльність. Його викинули з міжнародних організацій. Зараз його не приймають ніде, ні в ООН, ні в ОБСЄ. Йому дуже важливо було, щоб його визнавали президентом. Пройшло 2 роки, його президентом не назвали, окрім там Казахстану, Узбекистану, Росії, ну і так, напівпрезидентом Китаєм, ніхто його так не визнав. І тому він так переживає за ці меми 3%, тому що, знаєте, у таких альфа-самців, як Лукашенка, їм треба постійно самостверджуватися. І ми бачимо, два роки він нічого не надобився. Якщо говорити про лідерів білоруського повстання 20-го року. Ну, ми знаємо, що Світлана Тихановська стала обличчям білоруської опозиції. Решта, адже у в'язницях усі. Да, більшість лідерів він посадив у в'язниці. Трапили ті фігури, які викинули йому, зробили йому виклик з номенклатури. Але теж, як Бабарика, наприклад, він керував великим, одним з найбільших банків Білорусі. Але теж трапили всі традиційні опозиціонери, представники громадянського суспільства. Але ви знаєте, от пройшло 2 роки. Він кинув у в'язницю більш за 2000 людей. Сотні тисяч людей виїхали з країни, а він все, що поводиться, нібито під його вокнами, під його палацом стоять мільйони. Він не відчуває, що він
відновив контроль над ситуацією. І номенклатура, силовики, військо, вони це спостерігаються. Вони розуміють, що Лукашенко вже не такий альфа-самець, як він там подаватися. І для них єдина причина, чому вони все ще тримаються навколо Лукашенка, це Путін. І тому Лукашенко так заіграє з Путіним цілий час, щоб показувати своїм прихильникам, номенклатурникам, що навіть якщо ви мене не поважаєте чи не любить, за мною Путін. І, на жаль, в 90-х роках, коли треба було проводити білорусізацію, дерусифікацію білоруського державного апарату, війська, це не було зроблено. І зараз багато цих командирів, військовоначальників, вони мріють про якусь кар'єру в Російської Федерації. І це причина, чому Білорусь є там, де є. Поясніть мені, будь ласка, Франок, дивіться, тисячі людей в 2020 році вийшли на вулиці білоруських міст лише за те, що Лукашенко не допустив до виборів опозиціонерів. Тепер, за два роки, знову ж таки, тисяча людей в білоруській в'язниці. Чому люди не виходять тепер? В 20-му році люди вийшли за не тільки за тих людей, яких там не допустили до виборів. Люди вийшли проти хамства, проти корупції, проти неповаги, тому що режим не поважав людей, він сміявся, насміхався над тими, хто помер від ковіду, до прикладу. Але люди вийшли теж за незалежність, за європейський вибір. Хоча це не було якби слоганом, гаслом цієї кампанії, але коли потім подивитися там соціологічне опитування, всі ці люди, які були на площах, до 1,5 мільйона людей в різних містах, вони вибирають демократичну, вільну, незалежну європейську Білорусь. Лукашенко пропустив цей момент, коли така група суспільства сформувалася. Йому здавалося, що він контролює все, йому доносили інформацію, що всім подобається таке лавірування, балансування поміж Росією та Заходом. І тут бац, відбувся цей сплеск енергії. І йому нічого не залишилося, ніж просто закатати все під асфальт. І ви знаєте, 9 серпня 2020 року, рівно два роки тому, я пам'ятаю, як це відбулося. Це було кров, гранати, стріляли людей в Мінську, в Бресті, в Гродні, в Вітебську, в кожному білоруському місті. І коли люди подивились на це насилля, тільки тоді вийшли мільйони. Це значить, що багато людей, які вийшли в першу неділю після виборів, це був найбільший протест. Вони виходили, коли тільки подивились, як Лукашенко зреагував на протести в день виборів. Чому вони тепер не виходять? Тепер не можна виходити. Сьогодні просто неможливо виходити. Тому що сьогодні у нас відновився 37-й рік на дворі. Людей затримують за стикер-пак в Телеграмі. Співачку мерії Герасименку за виконання пісні «Обійми океана Ельзи». Зараз їй дали 15 доп, але потім дають кілька років ув'язнення. Спочатку саджають на добу, а потім садять на роки. Зараз вихід на вулицю, навіть білоруська стрічка, українська стрічка в волосях, чи коментар в Інстаграмі 2, 4, 6 років ув'язнення. Пишуть доноси масово. Система доносів, як в радянські, сталінські часи, зараз відновлена. Вони називаються телефонами довіру, але це насправді така система по викриттю ворогів народу. І ясно, що люди не змирилися, не скорилися, але просто зараз нам треба дуже обережно з людською енергією, з потенціалом. Зараз треба заховати ресурси, будувати мережі, назапашувати сили, що в найближчі місяці, коли з'явиться момент, щоб його скористатися для партизанської боротьби. І український фактор становиться критичним в цьому. Дві тези в мене є. Отже, я все-таки повертаюся до свого першого питання. Ви сказали, що в Білорусі 37-й рік. Отже, спроба революції і оце повстання, вона і призвела до утвердження диктатури Лукашенка. Тобто, якби не ті протести, він зробив певні висновки, він подивився на інтелігентних протестувальників, які знімали взуття і ставали на лавку, і він подумав, так з ними можна жорсткіше, вони витерплять.
Я думаю, що це не проява сили, коли ти починаєш закручувати гайки і арештовувати своїх власних прихильників, людей своїх команд, змінювати міністрів. Це ознака слабкості, невпевненості. Він виступає перед своїми начальниками з таким відчуттям, що зараз хтось точно встане і йому зрадить. І це люди помічають. Система, звісно, що тримається на страху не тільки репресії, але й страху перед війною. Лукашенко зараз вибрав таке, що нехай буде 37-й рік, але не війна, як в Україні. І це йому допомагає, може допоможе ще кілька місяців протриматися, але задовго так триматися не буде. А щодо становлення на лавку, це такий стереотип, який я пропоную не тиражувати. Ці люди, які становилися на лавку в 20-му році, зараз на фронті в Україні борються за з українцями, воюють в батальйоні полку Каліновського. І ви знаєте, 12 людей вже були вбиті. І половина з них брали участь в протестах у 20-му року, некоторі становились на лавку. Ви сказали, що треба економити людські ресурси, і коли з'явиться момент, то використати цей момент. А що ви маєте на увазі під моментом? Нам треба подивитися, які будуть вікна можливості. Зараз просто вихід на вулицю без розкілу в елітах не допоможе. Коли, до прикладу, відбудеться вихід на вулицю, дуже важливо, щоб чи чиновники, чи силовики, чи вищі офіцери підтримали такий вихід на вулицю. Це значить, що нам треба зробити це скоординовано з іншими частинами білоруського суспільства. Зараз такий час, щоб будувати якісь зв'язки поміж людьми на низовому рівні. В 2020 році ми спробували зробити страйк, і потім ще раз була спроба зробити в 2021 році. Але оскільки не було довіру поміж цими маленькими групами, цей страйк провалився, його задушили. І зараз нам треба випрацювати якусь систему безпеки для робочих, які будуть виходити на страйк. З одного боку, технології нам допомагають, Телеграм і Ютуб допоміг вивести людей на вулицю в 20-му році, витримати цю революцію, протягнути на 2 роки. Але з іншої сторони, він допомагає лукашенківським КГБшникам відсліджувати всі протестні настрої і елімінувати, арештовувати всіх потенціальних джерел протесту. Можливо, я помиляюсь, поправте мене. Чи значить це, що в Білорусі білоруська опозиція чекає на перемогу України, або коли в цій війні Путін ослабне максимально, щоб теж використати цей момент? Ні, хто чекає? Чекати це значить нічого не робити. Ми зараз працюємо над планом перемоги. План перемоги зараз включає 205-207 тисяч людей по всій країні, які туди записалися, і які погодилися виконувати завдання в момент X, в критичний момент. В якийсь день, коли буде це вікно можливості, він буде запущений. Частина учасників плану перемоги брала участь в партизанських атаках на залізниці. Пам'ятаєте, коли зупиняли потяги, коли перервали сполучення? Це все результат партизанів і плану перемоги. Просто ми побачили, що робити варто або підпільне акції, які дуже складно КГБшникам потім відслідкувати і зупинити, або треба масово виходити всі. Два варіанти. І, власне, план перемога розраховує на цей момент, коли всі вийдуть. Другий напрямок – це операції по пониженню бойового духу. Ми працюємо з Валерієм Сахащиком. Це ми були підполковник білоруської армії, Берестейської бригади, який виступав в підтримку України, може пам'ятаєте, там півроку тому. І працюємо над цим, щоб зробити таку кампанію, демотивувати, деморалізувати, демобілізувати лукашенківських військових офіцерів. Теж є мережа військових мам, жінок, які працюють інформаційно з тим, що білоруська армія не війшла в Україну. Звісно, що ми сподіваємось на перемогу українського ЗСУ,
Тому що коли почнуть перемагати українці, Путін почне відступати, це теж може створити для нас вікно можливості. Але ми не прив'язуємось тільки до цього. Ми не чекаємо тільки цього. Ми віримо в це, що зміни Білорусі можна зробити без прив'язки до зміни Росії. Я вас зрозуміла. В Україні дуже часто зараз говорять про розрив дипломатичних відносин з Білоруссю. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба поки що сказав, що це не готова Україна до цього кроку, поки Білорусь фактично не вступила в війну. Мається на увазі білоруський військовий не прийшов на українську землю. Але є така частина політиків і опозиціонерів, які кажуть, що не варто чекати. Білорусь уже в війні, треба розривати дипломатичні відносини. Яка є позиція білоруської опозиції в цьому питанні? Два аспекти. Перше, ми розуміємо, що у України, української влади є свої розрахунки. І ми розуміємо, що є свій національний інтерес, і вони думають, що коли вони будуть тримати якийсь зв'язок з Лукашенком, навіть торгувати, навіть комунікувати, це допоможе. Я рахую це за наївність, за нерозуміння, що є лукашизм. Я впевнений, що це тільки наш клопець. Тому з одного боку ми розуміємо Україну, з іншого боку ми думаємо, що ця тактика, цей підхід не спрацює. Я не бачу жодної логіки, окрім допомоги українцям Білорусі, присутності там дипломатів. Теж я не розумію жодної логіки, чому там Україна не зустрічається зараз з представниками демократичного руху Білорусі, тому що це стратегічний союз для України. І коли це було б переломним моментом, коли Зеленський чи керівництво України зустрілося з Тихановською, це мотивувало білорусів на боротьбу, це б допомогло створити такий військово-політичний альянс по визволенню і України, окупованих територій, і Білорусі від російської армії. І це було б теж сильним сигналом на Захід, що треба об'єднуватися, треба працювати коаліціями. Тоді Захід вже не зможе сказати, ми не знаємо, підтримувати Україну чи ні. Тоді їм треба буде вписуватися, тому що це визволення і зупинення імперії. Зараз Захід віддає перевагу не помічати, що Білорусь знаходиться під де-факто окупацією. Але треба просто нагадувати і показувати, що Білорусь була першою окупованою для чого? Щоб звільнити для себе прохід на Київ. І треба це прийняти, і треба судити Лукашенка разом з Путіним в міжнародному рівні. А Світлана Тихановська бажає зустрітися з українським керівництвом, але Україна відмовляє. Я правильно зрозуміла? Звісно, що і бажає, і готова. І ми відкрили офіс в Україні на робочому рівні. Є комунікація з Міністерством закордонних справ, внутрішніх справ, омбудсменом, Верховною Радою, Національним банком України. Щоб вирішувати питання білорусів, які там знаходяться. Бо у нас десятки тисяч людей, вони волонтери для української армії, кількасот активно воюють на фронті. Є багато медиків, ми передали разом з міністром закордонних справ Німеччини від Світлани Тихановської мобільний госпіталь, який зараз знаходиться під Харковом. І хочемо передати ще кілька таких речей для рятування життя. Чекаємо просто на готовість. Коли Україна знає, що така готовість з нашого боку є, ми готові до будь-яких форматів. Це може бути формат Люблінського трикутника, може бути білатеральне, але треба це робити. Нам треба єднати свої сили в боротьбі проти агресії. Цікава пропозиція прозвучала. Я думаю, ми ще обговоримо це в наших ефірах. Дякую вам за розмову. З нами був Франа Кетьорка, радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.